з 10 січня по 14 будуть відбуватися акції. Акція перша 10 січня на Театральній площі. Ми назвали її волонтерське містечко «Козацьке Різдво». Там до нас приїжджають із Запоріжжя ансамбль побутової пісні і танцю «Оксамит». Будуть проведені відповідні дійства, будуть конкурси, будуть пісні, будуть різні традиційні їхні показані звичаї. Долучаються також митці Буковини, також буде знаменита на всю Україну, яка їздить по всіх фестивалях, знаменита кухня «Дук», «Правий сектор». Будуть готувати борщі, будуть плов, буде банош, глінтвейн. Так що приходьте, куштуйте. І це все буде благодійні. Це будуть кошти, які будуть вилучені, будуть перенаправлені бійцям ДУК на потребу, на закупівлю амуніції, тому що зараз холодно, в них немає форми, в них берці літні, і їм це також дуже необхідно. Тому це 10 число, це акція буде приурочена добровільчому корпусу ДУК. Вони також будуть тут присутні. І закликаю, прошу, приходьте, будемо разом святкувати Різдво. І таким чином ще зробимо, послугуємося добрій справі. 11 числа у нас буде прес-конференція, до нас приїжджають гості з Києва, цікаві, і я думаю, що ми проведемо і побачимо. А 12-го у нас також в Палаці Академічному буде концерт на 6-ту годину. Я прошу буковинців відкликнутися, відгукнутися, тому що є такі квиточки. Вони недорогі, по 30 гривень. Їх можна придбати у наших всіх волонтерських центрах. Це Ватутіна 11, облдержадміністрація, 135-й кабінет і наш знаменитий бункер Центральна площа 9, Армсос. Волонтерський рух Буковини. Будь ласка, 30 гривень, Палац Академічний, такий ансамбль із Запоріжжя до нас завітає. Я прошу всіх. Знов-таки, це буде благодійний концерт. І всі кошти, які будуть виручені, звісно, будуть перенаправлені для наших бійців.